Играем три раунда на одной стороне, три раунда на другой стороне. Три, два, один, старт! Тренування покращують наші ТТХ. Встановлений факт. А змагання – це не тільки азарт. Вони піднімають командний дух. Ще більше згуртовують колектив. Кажуть, головне не перемога, та насправді це відмазка. Чому люди взагалі беруть участь у турнірах? Чого на них бояться і з ким краще спарінгувати напередодні? Далі у відео. Лише скажу, що цей матеріал був зібраний під час підготовки до одного з турнірів по CQB. Окрім того, що на інших форматах ігор це дає фору тим, хто періодично відпрацьовує роботу в споруді. Бо швидкість прийняття рішень ніде не придбати якісніше, аніж у середині будівлі. Та це ще якісно проведений час із друзями. Ну що ж, тренування пройшло дуже добре. Команда «Волча» стає на вищому рівні. А що думають хлопці по цьому приводу, ми дізнаємось зараз. Ну, в CQB не знаю, я на самом деле с вот этого начал, с самого начала. Я же играю на самом деле не так давно. То есть я вот с ребятами начал играть, может, за месяц, за полтора до Нового года. Ну ладно, даже за два, типа. То есть у меня там было игр 6-7. Зараз в Києві не знаю жодного в цей період CQB турніра. Там збираються люди з всієї України. Цікаво побачити нових людей, нові можливості. Показати свої можливості, які були на тренуваннях. Тобто нарізання углов. Форматні соревнования – це хороший шаг в сторону страйкбола як спорту в Україні. І ми його підтримуємо і підтримуємо інші соревнования такого плану. Все, що я знаю, це от цей полігон. Ну і мені на ньому комфортніше всього. А турніри, звісно, ну слушай, це ж взагалі кайф. Хочеться показати, що ми чого-то стоїмо. Тобто це, мабуть, найголовніше буде. Тому що, года тренировок, мы, в принципе, уже играем давненько. Как говорится, людей посмотреть и себя показать. Вот. Это намного активнее, чем открытые полигоны, большие дистанции, это интереснее. Просто такая разрядочка, вот именно побегать, там, пострелять, потому что, то есть очень часто сейчас все это сидячий образ жизни, там, компьютеры, там, все дела, типа, ты такой выбегаешь, там, пострелять, это вообще кайф. Меньше требований к приводу, потому что на больших полигонах с большими дистанциями, нужен хороший выхлоп, нужен тюн. Это довольно дорого, банально. Поэтому CQB, мне комфортно, мне не нужно, то есть, думать о том, что я не добью до противника, который за меня добивает. Голословно так не будем, что мы займем первое место, будем стараться. Здоровая конкуренция должна быть, это дает тебе прогресс. Но, с другой стороны, не должно быть такого, что ради того, чтобы быть первым, ты начинаешь идти на какие-то ложки. Понятное дело, под конец начинаешь выдыхаться, но не жалуюсь, в принципе, хватает, но чувствую, что физическую форму, помимо стрейкбола, нужно еще подтягивать чем-то там в зале или же просто тренировками домашними. Ребята просто мне дали экипировку, и вот только благодаря этому я начал играть. Поэтому да, то есть ее поддержка и так далее, прогресс очень важно. Широко відомий організатор УЛАН проводить в Черкасах вже 23 січня міні-CQB турнір. Тому як будете мати вільний час, бажання та натхнення, то welcome to Черкаси. З УЛАНом багато хто знайомий, тому розповідати про його характеристики як організатора немає сенсу. Не забувайте підписуватись на наші сторінки в соцмережах Facebook, Instagram та Telegram-каналі, аби не пропустити нові надходження та огляди і не тільки на наших каналах. Ready for strike!